збільшити військову підтримку Києва, надати нам сучасну зброю, закликав під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем і членом Бундестагу спікер українського парламенту Руслан Стефанчук. Йдеться про надання бронетранспортерів «Мардер» і танків «Леопард». Було би чудово, якби час між ухваленням рішення та фактичною поставкою був якомога коротшим. Для нас це питання життя не тільки військових, але і мирних людей, яких убивають, розстрілюють та гвалтують.